Доброго ранку. Ми вже на гостєвому майданчику. До нас сьогодні завітав Володимир Анталуха, діджей Траст. Будемо говорити про діджейство, тому приєднуйтесь до нас. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. І розповідай про своє поприще. Як довго ти займаєшся діджейством? Вже 8 років. Ого! Ого. А з чого все почалося? Почалось дуже весело, з нічого робити. В школі дискотека, друг. Говорить, пошли, проведемо для младших класів, щоб не скучати вдома. Пойдемо, провели. Понравилось, записали какой-то микс, записали какие-то вещи. Чекай, виложили... 8 років тому ви записали микс? Тоді ще, мабуть, такого не було, навіть понять. Ні, ні, все було. Да, на касети, да, записували? Да, да, сети. Единственное, у нас не було, ну, тих всіх приборів, всіх контролерів. Комп'ютерні програми тоді вже були. Ми записали, виложили там в інтернеті, там, тобто, діджейські сайти відомі. И так потихоньку где-то выкладывали, выкладывали, нас заметили, там пригласили. И потом уже как все у нас в Кировограде, все друг друга быстро узнали, и так мы. Слухай, а навіщо діджей собі вигадує такі псевдоніми? Чому ти просто зустрічаєте? Діджей Володимир Наталуха. Або діджей Володя. Або діджей Володя. Ні, ось з псевдонімом якраз. Ну, тому що Володі багато, це ім'я. А Траст один. Да, и хочется как-то быть оригинальным, и чтобы какое-то слово и модное, и красивое, и эффектное, я, ну и, соответственно, чтобы был какой-то смысл нормальный. Поэтому вот я выбирал так, чтобы и кратко звучало эффектно, ну и... От за 8 років на яких платформах вдалося тобі виступати? Можливо, якісь відомі нічні клуби чи якісь популярні концерти, такі з масової аудиторії? А, ну, з масових, та, от, дискотеки під відкритим небом, да, які великі. От, кстати, относительно недавно в Світловодській на центральній площаді ми на День студента робили дискотеку. От, тобто, такого роду була як-то у нас городська битва діджеїв, фінал був на Ніколаївському пляжі, там около 1000 чоловік, то есть я в фіналі це все виграв, звісно, потім ще. Молодець. То там, коли, да, от такого роду було. Дивись, ти вже 8 років, тобто в тебе є досвід, і, мабуть, зараз тебе дивляться там наші глядачі, і хтось із них подумає, боже, я теж так мрію бути діджеєм, куди ж мені піти навчатися? В Ютубі я нібито дивлюся ролики, але ну, щось не то. Де зараз можна навчитися, чи ти практикуєш це? Ну, як, от, лучше всего, як, ну, я, в принципі, учился, це Ютуб плюс самому себе практикуватися, плюс друзі. Потому что если какие-то школы диджейства, у нас в основном они, у нас в городе вообще нету. Есть только курсы звукорежиссера, но это немножко не то. В основном это все выкачивание денег больше. То есть ты очень много потратишь и вряд ли ты где-то что-то. Честно учишься, да? Все, желание зависит, главное, очень хотеть, там у того друга спросить, там где-то посмотреть, там все для себя взять, дома сидеть, ночами, там, как говорится, все это практиковать и... Рано чи пізно буде тобі щастя. Вовно, дивись, зрозуміло, коли замовляєш вокаліста на корпоратив, якась ціна орієнтовочна вже в голові спливає. А от скільки коштує заказати діджею, наприклад, на годин 5? На якийсь корпоратив перед Новим роком, можливо, хтось дивиться, зараз потім зв'язується з тобою, не йде, ну, нам долю віддаш і жартує. Здесь номер, так, буде? Ну, все, в принципі, по договоренності завжди, але є примірний, звісно, діапазон, тобто цен. Он отталкивается от аренды аппаратуры, плюс переезд. Ну, мы зрозуміли, где, мы да. хотим почути цифры. Ну, дивись, наприклад, у меня день народження. Кажу, Вова, мне треба 2000 в среднем. 2000 гривень, да, в среднем. Все, примерно. Ну, бачимо, молодець, що по-чесному. Тому що у нас іноді від нори до грипу. Від нори, ну, это можна сказати, мінімальне, ну, как бы, в основному більше. Ага. Что... Слухай, у мене ще запитання є. Період новорічних свят, корпоративів, ну і взагалі за увесь твій досвід роботи на корпоративах, скажи, будь ласка, які пісні найчастіше замовляють? Топові, давай топ-5 пісень, які обов'язково ти знаєш. Ну все, зараз рейтинг, зараз 100% буде і така пісня, і така, і така. І що під них роблять паралельно? Ну це, звісно, «Тает лед», це пісня, яка взорвала всіх, і самих молодих, самих юних школьників, якщо у них, і в тому числі і взрослих. Поколение, если юбилей 50 лет, и когда подходят к тебе, если постарше, уже бабушки, дедушки, «Тает лед», ну, да ты просто... что, на Катюшу просто. Да, да. То есть, ну что, это... Олег Винник. А, конечно, да, Белого это Винник. Вчиться, да? Нет, нет, Одинока.
Это, конечно же, Нино. Нино. Нино, да. Не знаю репертуар. Ну, оно относительно уже тоже Нино, потом это «Мозги», а тетя. О, так, интеллектуальная песня за смысл. Да, да. Сколько уже себя помню, эта песня держит все чарты, всем надоело, но держит «Лобода», «Твои глаза». Да, ну и что ж такого добавить? Пятерочку. Ну, взагалі ти назвав найгучніші пісні, так? Можна просто прийти, якщо в тебе не буде нічого іншого, крім цих п'яти, то можна якось вигребся. Що-то, хто-то танцювати буде, однозначно. Бо дивись, а скільки коштує записати там свій якийсь власний трек на сьогодні? Скільки це коштує гроші? Я розумію, що це залежить від різних чинників. І якісний, щоб ти міг бути на ринок. Так, на студії, звісно, хороший трек, але це в районі, ну, десь 1003, отак, в середньому, приблизно. Это хороший, качественный студийный трек, конечно, да. Но такого уровня у нас практически вообще в регионе, да и в стране нет резона записывать. То есть есть хорошие... 21 век, все можно дома это сделать, хорошего качества записать трек, купить свой компьютер, апгрейдить хорошо, купить диджейские какие-то вещи хорошего качества. И все это как бы... З головою, якщо підійти, можна вдома зробити. Ну так, у нас в країні все ж таки така школа діджейства не розвинута, де б виростали якісь такі хороші покоління діджеїв і були відомі на весь світ. Хоча дуже часто буває, бачу в соціальних мережах або в стрічці новин, що українські діджеї там визнані одними з найкращими і так далі. А я хочу запитати в тебе, Лоші, а де відбувається ротація, де крутять діджейські ось ці треки, де їх можна, щоб люди почули? Ну, інтернет зрозуміло, а радіо, телебачення? На радіо є, звісно, диджейство почти все, даже самые, так сказать, андерграундные диджеи почти все перешли в коммерцию, потому что, то есть, ну, отходят такие направления, как немножко техно, драм and бейс, вот то, что андерграундное. Все самые перешли в коммерцию. Это, то есть, ремиксы на попсу. Все стараются этим, вот, ремиксы или каверы, да. И благодаря этому, соответственно, это очень быстро в радио переходят, и многие радиостанции... даже известные, не только радио, не только интернет, а известные, если качественные, доступные для публики, то все это в ротацию берут нормально. Все, ми тобі дякуємо. Дякую, сьогодні у нас в гостях був диск жокей, діджей, саме так перекладається. Володимир Наталуха, він же діджей Траст. Звертайтеся до нього, якщо вам хочеться влаштувати собі веселий корпоратив. Він знає, які топові пісні можна поставити. Або просто свято хороше, день народження, тому звертайтеся, буде весело і якісно. Ми з вами побачимось за декілька хвилин, не перемикайтеся. Дякую, до свидання.